користю для себе. Івано-франківські пенсіонери вкотре вирушили на трьохденний відпочинок до оздоровчого табору «Лімниця». Концерти, танці, різноманітні майстер-класи та гімнастика. Такою насиченою програмою дозвілля насолодяться півсотні людей золотого віку. Один день – це є фізкультура і спорт, другий день – культура, третій день – освіта. І, тобто, фахівці, представники, скажімо, якщо це освіта, то можуть бути діти з училищ, можуть їх навчати плести з лози, перукарське якесь мистецтво, манікюр, якщо здоров'я, як планувати, скажімо, свій день, як правильно харчуватися, тобто різні такі речі. Якщо це день культури, то і мистецькі якісь колективи виступають, і люди там охоплені танцями. Тобто у них така різноманітна насична програма, але кожен день вона є різна. Не вперше у Лімниці відпочиватиме пенсіонерка Віра Вертинян. Із захопленням згадує попередні тури. Переконана, в таборі можна не лише відпочити, але й зустріти давніх друзів. Для старшого віку, кажуть, золотого віку, то дуже великий відпочинок. Бо люди є такі, бачите, і з куштуриками, і все сидить вдома, воно ніде не їде. А так поїхав, трошки розважився, і то такий, ну як, позитив великий. Такий оздоровчий відпочинок для людей золотого віку вже вкотре організовує Івано-Франківська мерія. Адже хочуть, аби пенсіонери змогли відволіктись від буденних проблем та сповна насолодитись відпусткою. Я думаю, що це дуже добра така ідея, такі табори для людей золотого віку. Це не просто відпочинок, це можливість поспілкуватися, можливість мати спілкування з молодшим поколінням, майстер-класи різноманітні, заняття йогою. Це таке повноцінне життя, незважаючи на свій вік. Загалом цього року заплановано 4 заїзди, в яких відпочиватимуть близько 200 пенсіонерів. Оздоровчий табір діятиме до кінця жовтня. Віра Ковцун, Геннадій Томнюк, новини на Вежі.